Вакцинальна кампанія в Україні триває вже місяць. Станом на 25 березня однією дозою щеплено проти COVID-19 174 325 людей. Одна особа отримала дві дози. Наразі українців щеплять вакциною AstraZeneca Covishield, яка раніше була доставлена з Індії. Однак днями країна тимчасово призупинила її експорт в рамках механізму COVAX. Уряд пішов на цей крок, щоб задовольнити внутрішній попит на тлі зростання кількості заражень всередині Індії. Водночас напередодні до України прибула китайська вакцина Sinovac, контракт на постачання 1 мільйона 800 тисяч доз якої країна уклала ще наприкінці минулого року. Тож незабаром, ймовірно, розпочнеться щеплення цим препаратом. В Україні людей вакцинують за пріоритетністю. Спочатку щеплять тих, які найбільше потребують захисту і допомагають іншим. Це медики, які працюють із пацієнтами, хворими на COVID-19, мешканці інтернатів, будинків догляду за літніми людьми та персонал цих закладів, військовослужбовців ООС. Після них почнуть щепити інших працівників медичної сфери, соціальної та літніх людей віком від 80 років. Також Міністерство охорони здоров'я України дозволило вакцинувати від COVID-19 громадських діячів для популяризації кампанії при наявності залишків доз вакцин. Ними скористалися і закарпатці. Про свій досвід щеплення днями нашим журналістам розповіли Євген Пірус, заступник директора з медичної частини КНП «Виноградівська районна лікарня», та Ігор Вантюх, голова Берегівської РДА. Особисто я вже вакцинувався, як кажуть, залишковою дозою, тому що не попадав у першу хвилю тих медиків, які безпосередньо працюють із хворими коронавірусною інфекцією. Були залишкові дози, я провакцинувався. Які особисті відчуття? Був невеличкий озноб до 37,2 і невелика ломота у м'язах, яка пройшла буквально на другий день. Все. Більше ніяких неприємних відчуттів чи погіршень не було. Тому закликаю всіх максимально вакцинуватися. Я маю позитивний, надіюся, досвід вакцинації. Зроблено все відповідно до протоколу. Вивіряли нам температуру, заповнили відповідні документи, пройшли щеплення і після цього півгодинки почекали у маніпуляційній, щоб поспостерігали за нашими симптомами, яких, слава Богу, не було ніяких. До вечора жодних симптомів не було. Увечері трохи почало боліти місце щеплення, вчора трохи ломило тіло, а сьогодні вже, як бачите, в середу через 2 дні почуваюся зовсім здоровий. Так, якби цього щеплення ніколи і не було. Однак чимало українців все ж скептично ставляться до процесу вакцинації і вакцини, зокрема. Так, згідно з даними опитування соціологічної групи «Рейтинг», кількість громадян, які готові безкоштовно зробити щеплення від коронавірусу, складає 47%, в лютому було 39%. Однак, якщо держава буде страхувати від можливих побічних ефектів, вакцинуватися готові 57% українців. Насчет того, я думаю, що ні, тому що я не вірю. Вони ж лікарство ще не придумали від вірусу, а вакцинація вже є. Це все я рахую, ну, навіть не знаю, що сказати. Вакцинуватись будете? Ні. Чому? Тому що не хочу. Нащо мені то? Мені не треба то. Мене Бог держить, доки держить, та й все. Що мене здивувало як керівника і як медика, це позиція медичних працівників і в нашій лікарні також, особливо середнього і молодшого персоналу. Якесь негативне відношення до самої вакцинації. В якихось в розмовах, в агітаціях, переконаннях, якихось обґрунтованих причин відмови практично немає. Я розумію, що є медичні якісь протипокази до вакцинації. Це одна сторона питання, їх дуже мало. А просто сказати, я не вакцинуюсь, бо кажуть, це для медика, для медичного працівника трошки дивно і не відповідає його статусу. Варто підкреслити, раніше повідомлялося, що побічні ефекти проявляються лише у 0,5% щеплених. Вони не складні і не тривалі. Тим часом готовий до вакцинації і Виноградівський міський голова. Буду вакцинуватись і, на мою думку, це єдиний спосіб уберегтися від поширення цієї дуже поганої хвороби, яка несе життя людей.
Щодо темпів вакцинації, то лікарі закликають не затримувати цей процес і завершити кампанію упродовж 6 місяців, аби отримати антитіла та створити колективний імунітет. Якщо все населення України не щепиться за півроку, то вірус нам не вдасться подолати. Люди інфікуватимуться ним знов і знов. Тому десь закликаю всіх свідомих громадян, десь публічних діячів, які мають можливість скористатися залишками доз, доєднатися, підтримати і десь популяризувати щеплення, оскільки лише таким чином ми зможемо побороти цю страшну недугу і пандемію у світі. Тому знову закликаю всіх максимально вакцинуватися, тому що я боюсь, що наша держава може опинитися в ізоляції від інших сусідів європейських, покажуть пальцем, скажуть, ну ви не вакцинуєтесь, сидіть собі там і не рипайтеся. От така може бути, на жаль, ситуація. А друга ситуація – це захворюваність, смертність, проблеми, трагедії в сім'ях і так далі. Пояснювати не буду. Стати в чергу на безкоштовну вакцинацію від COVID-19 можна в один клік. Зареєструватись або авторизуватись у кабінеті громадянина на Дія.gov.ua і натиснути «Записатись».